Вітаю, друзі! І перш ніж ми почнемо, хочу поділитися з вами своїми спостереженнями. Де б і з ким зараз не спілкувалась, зрештою, все одно починаємо обговорювати війну. Тому вигадувати нічого, і сьогодні теж буде про неї, тільки в розрізі різних аспектів нашого життя. Що таке гвардія наступу? Чи так само напружено, як в лютому минулого року, працює міграційна служба? І трохи про мистецтво, яке все-таки показує злочини війни. Гвардія наступу. Проєкт із такою гучно красивою назвою заполонив інформаційний простір. Йдеться про рекрутингову кампанію Міністерства внутрішніх справ України. На меті – зібрати добровольців, які будуть виконувати різні задачі на окупованих територіях. На відміну від мобілізації, він орієнтований виключно на бажання громадян України долучитися до участі в війні. І, як я з'ясувала, на Кіровоградщині таких людей є достатньо. Часом навіть доводиться відмовляти охочим, бо вони не відповідають усім виставленим вимогам. Що до чого, розпитали у фахівців. Дана кампанія була ініційована Міністерством внутрішніх справ України, підтримана Офісом Президента України. Вона створена для того, щоб скомплектувати бригади оперативного призначення для звільнення окупованих територій, для зачистки територій, для встановлення фільтраційних споруд після деокупації. Тобто це підсилення тих підрозділів, які працюють наразі, так? Так. І нові сили і для оборони, і для наступу. Угу. Це відбувається паралельно ж з мобілізацією? Воно якось перетинається, ці два процеси? Ні, це абсолютно інша компанія, це добровільна. До мобілізації вона не відноситься. Це сюди приходять мотивовані люди, які дійсно бажають служити, бажають звільнити території, вигнати з нашої землі ворога. Це все добровільно. І от ви десь вже почали відповідати на наступне питання. Можна мати бажання, але не мати, скажімо так, хисту або фізичних даних, або інших там якостей, яких потребує саме гвардія наступу. Які мають бути ті люди, які приходять до вас? Це громадяни України від 18 до 58 років. Незалежно від того, служили чи не служили, всі будуть проходити кількамісячну підготовку. Буде бойове злагодження підрозділів, щоб люди розуміли один одного в бою. Це люди, повторюсь, громадяни України, які не мають судимості, не мають проблем з законом. За станом здоров'я можуть виконувати бойові завдання. Не стають на обліку психдиспансер, наркодиспансер, тубдиспансер. Не мають проблем з законом, не стоять на обліку в Національній поліції. Це такий, я вам скажу, досить жорсткий відбір виходить, так. Що. Ви сказали, буде навчання. Хто навчатиме цих людей? Це якісь окремі, скажімо так, школи? Чи це так само, як тих, кого мобілізовують, навчатимуть? У Національній гвардії України є інструктори. Вони навчались за кордоном. Інструктори будуть навчати бажаючих, хто прийде до нас у бригади гвардії наступу. Все, що знають інструктори, всьому навчать людей, бажаючих, які будуть приходити до нас. Вам уже доводилося відмовляти комусь, хто не підходив за тими критеріями, які ви зараз назвали? Так. Звертались до нас громадяни з непогашеною судимістю, дуже багато. Він каже, я оступився, от хочу все одно, ні. Оступився. Причому, за якою статтею судимість була неважлива, так? Неважливо. Угу. Неважливо. Виключень жодних? Ну, взагалі звертались за тяжкими тілесними і за крадіжку. Угу. От. Але ні. Ви сказали, що будуть навчати, в тому числі і зі зброєю мати справу. Так. Про
озброєння, оснащення, забезпечення, чи буде воно якимось іншим, чи відрізнятиметься воно від того, яке мають наразі зараз хлопці, дівчата з ЗСУ? До речі, дівчат ви берете в команду? Дівчат – це вузькопрофільні професії. В основному це медики. Угу. Це медики. Уже з освітою? Уже... З освітою, угу. Так. Повинен бути диплом. І жінки повинні стояти на обліку в ТЦК. Угу. Отже, все-таки хочу повернутися до теми оснащення в частині того, що чи будуть якось окремим способом забезпечені гвардійці, там, скажімо, тим же одягом, обмундируванням і таке інше? Гвардійці будуть забезпечені усім необхідним для виконання бойових завдань. Обмундирування за сезоном, озброєння, бронезахист військовослужбовців. Поки що так. Ми можемо поговорити і про грошове забезпечення, чи ця інформація відкрита? І як... Грошове забезпечення, вони, ці військовослужбовці, вони будуть отримають статус військовослужбовця і будуть забезпечені грошовим забезпеченням, так як і військовослужбовці, які проходять службу на даний момент, вже зараз. На загальних підставах? Так. В такому випадку, чи маєте ви достатню кількість людей, які звертаються до вас із бажанням іти служити? Тому що в мене було уявлення, що, можливо, буде іншим дещо грошове забезпечення, і це має, ну, скажімо так, стимулювати, в тому числі, скажімо так, і це. Не тільки бажання йти у військо, а ще й цей аспект. Людей приходить достатньо. Це і молоді, і люди, так сказати, вже у віці. Приходять, і мало хто питає за грошове забезпечення. Вони приходять з наміром піти в ряди гвардії наступу. Тобто ви відчуваєте за настроєм, що... Так, так. Це є і люди з окупованих територій, які хочуть повернути свої домівки. Угу. Є якесь розуміння стосовно... Ну, кількості, тобто це якась ситуативна історія, скажімо, набір буде тривати до весни, або там якийсь обмежений, або в часі, або в кількості людей. На даний момент кампанія триватиме до 1 квітня включно. Угу. Поки що така, так. Далі будемо дивитися. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Я бажаю нам усім, аби швидше вже ми мали перемогу. Так. І щоб не доводилося здійснювати набір для несення служби на територіях, де бойові дії, а можливо просто для того, аби наші чоловіки і жінки вміли вправлятися зі зброєю. Так, я вас підтримую цілком. Дякую. Я вам дякую. Пам'ятаєте, як в кінці лютого і на початку березня минулого року особливо часто люди обговорювали питання їхати з України чи залишатись? Це була така серйозна емоційна гойдалка для багатьох. Складний вибір. Міграційна служба при цьому тоді робила все можливе, щоб ті, хто вирішив таки їхати, могли зробити це нормально. Знаходили спосіб усе-таки тримати порядок у питанні законного перетину кордону. Дозволяли вклеїти фото дитини у паспорт батьків, бо на той момент виготовити документ окремий було складно. Що змінилось і яким був рік роботи в умовах війни саме цього відомства – дивіться далі. Виїжджало багато за кордон, ну, шукаючи безпечне місце. Якщо пригадати і повернутися в той час, то вже в перший день була призупинена Державною міграційною службою, була призупинена робота наших інформаційно-комунікаційних систем. І там трошечки ми не працювали взагалі, бо ну, не зрозуміло було. Треба було убезпечити і зберегти і персональні дані людей, і біометричні, це мільйонів українців. Тому оперативно було прийнято рішення урядом і введено дві нові послуги. Це продовження паспорта громадянина України для виїзду за кордон до 5 років і внесення відомостей з вклеюванням фото дитини до паспортів батьків, це до 18 років дитини.
На той момент це була перша така ініціатива, новація уряду, яка на той момент дала можливість і трохи оцю соціальну напругу зменшити. Тобто люди вже мали якийсь варіант, щоб отримати дійсний чинний документ і виїхати за кордон. Якщо в цифрах, то вклеїли фото понад 1785 і понад 2100 продовжили термін дії документів. Вже з 15 березня, ну, попри таку складну ситуацію і в роботі, і в країні, і незрозуміло, запустилися інформаційні системи роботи, і ми почали прийом громадян для оформлення закордонного паспорта і ID-карточки. Що тоді такого нового було в роботі? Це, ви пам'ятаєте, подавалися дані військову адміністрацію, як щодня змінювалася кількість внутрішньопереміщених осіб. Цифри змінювалися щодня. Тобто і ці люди, звичайно, зверталися до нас, які і почасти це було з втратою документів. Тобто люди приїжджали взагалі без документів, і для того, щоб отримати статус внутрішньопереміщеної особи, їм потрібна була ще й довідка про реєстрацію місця проживання, щоб підтвердити, що вони дійсно приїхали з тих небезпечних територій. Тому при оформленні ID-карточки наші інформаційні системи давали можливість вносити актуальну інформацію до ID-карти про реєстрацію місця проживання, а також потім вже при отриманні документу видавався письмове підтвердження, витяг такий з єдиного державного демографічного реєстру, який підтверджував місце реєстрації проживання людини. І це давало змогу отримати статус внутрішньопереміщеної особи, а також давало можливість отримувати соціальні виплати. Окрім того, ми ще зіштовхнулися з такою ситуацією, що зверталися люди, які подавали з інших областей, приїжджали просто не внутрішньопереміщені, а просто приїжджали для того, щоб отримати документ, в якому плані. Вони подавали, подали, наприклад, 23 лютого десь в підрозділі, який 24-го вже був, ну, недоступний для роботи і був зачинений. Вони зверталися до нас, і наші співробітники за їх заявою продовжували оформлювати цей документ. І вони вже отримували тут у підрозділах нашої міграційної служби. Це були люди з різних областей, найбільше це Миколаївська, Херсонська. Також це і Харківська, і Київська, і Чернігівська, і Сумська область. Очевидно, по мірі того, як відбувався наступ, люди виїжджали, мінялася і географія їхньої присутності. Оперативні рішення ухвалювалися на рівні уряду, як я зараз почула. Чи були оперативні рішення на рівні регіону? Ну, скажімо, навіть такі організаційні. На рівні регіону, так. Перші місяці ми працювали без вихідних. І щоб забезпечити кожного, хто потребував на той момент. Це вже навіть не бажав, а потребував документу. Тому так, було, ну, оперативно, складно. Складно, знаєте, більше морально. Тому що кожна людина приходила зі своєю ситуацією, зі своєю проблемою, зі своїм болем, хто втрачав домівки, хто навіть рідних. Тому так, був такий важкий і морально, і в роботі, бо працювали інтенсивно. Зараз повернулись до нормального режиму роботи. Вже немає потреби так працювати інтенсивно? Так, ми зараз працюємо, як працювали до умирний період, за графіком нормально. І якщо по статистиці дивитися, да, зберігається тенденція до того, що закордонний паспорт є в попиті, але це не так та вже кількість людей, яка була перші півроку війни. І якщо так, то за минулий рік, за повністю, за 22-й, то ми понад 65600 оформили закордонних паспортів. Це було вдвічі більше, ніж за 21-й рік. Ну, тобто це серйозна така. Ну, зараз, бачу, рік почався без ажіотажу. От зараз ми прийшли до вас, то в фойє нікого немає. Почала працювати електронна черга знову? Так, працює. Вона ще минулого року почала працювати. Тобто, ну, кожна людина приходить на свій час і вже немає оцього такого ажіотажу, як було це в. Законодавча база змінилася на постійній основі, не якісь, скажімо, оперативні рішення, а внесені якісь зміни саме діяльності, що стосується вашого відомства? Змінилася. Змінилася, і, звичайно, були проведені
купу заходів для адаптації. От, ну, змінилася сфера надання адміністративних послуг і, зокрема, наших послуг. Тому були прийняті рішення, які спрощують систему процес оформлення, які пришвидшують процес оформлення паспортних документів. Так, зокрема, з однією, це було з травня, ми почали надавати таку комплексну послугу оформлення одночасно закордонного паспорту і ID-карточки. Тобто це, ну, вдвічі зменшує час на очікування документу. Тобто це зручно, і з цією комплексною послугою користується і понині. Угу. Ну, нормально, вона має попит. Була прийнята низка рішень восени, які також і спрощують систему, і покликані часом. Так, зокрема, було спрощено систему оформлення документів людям, які проживали на окупованих територіях. Тобто встановлення особи, якщо людина своєчасно не отримала паспорт, ну, за віком або по втраті, можна тепер встановлювати особу за допомогою відеозв'язку, опитування свідків. Тобто це спростило. Потім на законодавчому рівні врегулювали питання пересилання документів, зокрема, за кордон. Тобто по території України можна пересилати за заявою і в тому числі до закордонних установ, а також до державного підприємства «Документи», який є представництва в Польщі та зараз в Туреччині. Туди також можна пересилати вже виготовлені в Україні документи. Ще одним таким викликом, який внесла війна, це повернення наших громадян, які були примусово вивезені на територію країни-агресора. Урядом прийнято такий проєкт експериментальний – це оформлення посвідчення на повернення в Україну особи. Це дає можливість, шанс повернутися і ідентифікувати людину, українців і осіб без громадянства, які постійно проживали на території України. Для цього звертаються або близькі родичі, або законні представники, а якщо таких немає, то Міністерство з питань реінтеграції звертається, оформлюється таке посвідчення, без, ну, звичайно, без присутності особи і передається туди. Я сподіваюся, що якнайшвидше повернемося до мирного життя і не потрібно буде вже такого змісту питання вирішувати, а тільки тоді паспорт буде треба, як ти збираєшся, наприклад, там, світ побачити просто. І на завершення нашої розмови ще одне питання. Чи є послуги, які донині лишаються замороженими, бо війна через військовий стан? Зараз ми, в принципі, надаємо, ну, враховуючи вже там законодавчі зміни, ми надаємо послуги в повному обсязі, ті, що входять в сферу діяльності Державної міграційної служби і повністю працюють ці інформаційні комунікаційні системи, ми маємо доступ до всього і обслуговуємо як громадян України, так і іноземців, так і осіб без громадянства. Повністю. Тобто, виходить, держава захистила свої архіви настільки, що сьогодні може всередині користуватись в повній мірі? Да, в нашу роботу тільки вносять корективи відключення світла і повітряні тривоги. А так ми працюємо, як було до війни. Я вам саме за це дуже дякую і за розмову сьогоднішню. І я вам дякую. Мені пощастило побачити Крим до анексії. Не просто побувати там, а от саме подорожувати півостровом. Якось організували родиною поїздку містами узбережжя. І це було дивовижно. А вже в 2014 році цей куточок нашої країни був анексованим. Сьогодні багато говорять про те, що повернення Криму – це обов'язкова умова перемоги. І до річниці з тих складних подій в нашому обласному центрі пройшла фотовиставка «Історії з окупованого Криму». Проєкт розповідає про те, як воно жити в окупації, намагатися їй протистояти. Отже, про ці роботи і про те, що саме на них поговорили з організаторами заходу. В принципі, до роботи в Криму я навчалася, і, скажімо так, якоїсь специфічної роботи в мене не було. Перша моя більша робота – це робота над дипломним проєктом в рамках навчання на магістратурі в Українському католицькому університеті. Я знімала життя в невизнаних республіках. Працювала в Абхазії, в Нагірному Карабасі, в Придністров'ї. І, скажімо так, робота в Криму – це перша моя велика робота після випуску. Тому можна сказати, що я, в принципі, з цього почала. Чому в кадрі опинилися саме
сім'ї політв'язнів, тому що це абсолютно найприродніша тема, до якої ти приходиш, побудучи там. Перше, якесь друге відрядження, ти спостерігаєш за тими поверхневими штуками, які там відбуваються, з тим, як живуть люди, там, я не знаю, що відбувається з пенсіями, заробітними платами, що відбувається на базарі, на вулиці, з якимись там демонстраціями на підтримку Путіна, не знаю, ще щось. І потім буквально друге-третє відрядження, ти не можеш просто не помітити цих людей біля будівель, суду. Ти починаєш якось умовно знайомитися з ними, розуміти, що відбувається. Скажімо так, нам дуже допомагав той факт, що ми представлялися як журналісти з Києва, журналісти з України, і люди йшли з нами на співпрацю, особливо ті, які підтримували політв'язнів. Ну, в принципі, в різних статтях, зокрема, з кримсько-татарської спільноти. І просто це потім стає найприроднішим слідувати цій темі, розкривати далі те, що відбувається, тому що кількість політв'язнів постійно зростає, обшуки, переслідування, з'являються якісь нові справи, вони стають все абсурднішими, ще більше дітей залишається без батьків. Ти просто не можеш лишити це на півдорозі і продовжуєш цим займатися. Анно, що робить Україна для того зараз, наскільки це можливо взагалі, аби безпечніше було проукраїнським кримським татарам, українцям, які відверто свою позицію виказують, або все-таки, ну, можливо, не виказують через страх, але тим не менше її мають, щодо статусу Криму як українського? Як ми можемо їх захистити звідси, туди? Ну, на жаль, це доволі складне питання і, мабуть, якогось простого рішення в цьому точно немає. І, на жаль, оскільки територія там юридично, ми не маємо туди доступу, фізичного доступу, то, на жаль, це завдання ускладнюється. Звичайно, ну, те, що представництво в своїй діяльності робить і Україна в цілому щодо захисту політв'язнів, це, перш за все, міжнародна адвокація. Ну, ніби здається, що просто там... Ніби просто поговорив, але насправді інколи цього надзвичайно бракує, і навіть бракує цього розуміння всередині українського суспільства дуже часто, так само і на рівні міжнародного суспільства. Тому що ну, за останній тиждень у нас було повідомлення про смерті двох політв'язнів. Також, на жаль, є ще біля 29 людей, які мають значні проблеми з здоров'ям. Один з них – це Ахмед Сулейманов, який має... проблеми з серцем, і, на жаль, ну, він до цього часу знаходився під домашнім арештом, і зараз його планують етапувати до Росії, де він має відбути своє покарання там більше 10 років. Тобто його родина зразу сказала, що це просто смертний вирок для цієї людини, але росіяни ні перед чим не зупиняються, і тут наша мета просто максимально донести до міжнародної спільноти, повпливати на цю машину, репресивну машину, але, на жаль, ну, по-іншому, тобто якось ми не можемо реагувати. Хоча, ну і можливо, такий міжнародний тиск, він теж буде ефективним, оскільки ми бачили такі приклади звільнень там попередні роки. Хоча зараз, звичайно, це все змінило через повномасштабне вторгнення. Аліно, на якому етапі стало зрозуміло, що все, небезпека є для вашої роботи? Насправді, на жодному. Напевно, перший дзвіночок це була видача заборони нашому колезі Тарасу Ібрагімову. Ми зрозуміли, що, напевно, цілком імовірно, що ми є в цьому списку наступних. Коли заборонили в'їжджати Альоні, було зрозуміло, що я десь там є, просто питання стало у тому, коли. Але характер того, як умовно нам забороняли в'їзд, тобто не було якогось насильницького обшуку, не було якихось показових затримань, тебе просто розвертають на кордоні з папірцем від ФСБ і відправляють додому. Це, в принципі, трохи заспокоювало. Я була не те, щоб впевнена, в мене була якась така надія на те, що той факт, що я публікуюся під своїм робочим прізвищем і в'їжджаю під прізвищем мого чоловіка, що це якось трохи, скажімо так, піде мені на руку, що це попливає добре на ситуацію, але, скажімо так, я була поганої думки про слідчих ФСБ, вони відслідкували всі мої документи, і тому я не змогла з'їхати під жодним паспортом, умовно. Але до того моменту, поки ми просто працювали на півострові, в принципі, я би не сказала, що відчувалося, що от щось може статися, що якось небезпечно. Рівень тривоги був приблизно однаковий. Українців в кадрі так само багато, як кримських татар, якщо аналізувати? Ні, не так багато, тому що, направду,
відрізнити, по-перше, етнічних українців від етнічних росіян, проукраїнських етнічних росіян і проросійських етнічних українців максимально неможливо. Лише за розмовами, лише постфактум по кримінальних справах, які проти них порушують. Тобто ми умовно там про існування там Володимира Балуха ми дізнаємося після його арешту, про існування там інших проукраїнських активістів ми дізнаємося після їх арешту. І тому, скажімо так, їх в кадрі менше. І також їх в кадрі менше, тому що, в принципі, як на мене, тиск і переслідування щодо них менший, оскільки вони менше і візуально вирізняються серед, скажімо так, загальної картинки переслідувань. І фабрикувати проти них справи трохи складніше, тому що це зазвичай там зберігання зброї, це зазвичай якісь такі речі. Сфальсифікувати справу проти візуально, очевидно, сповідуючого мусульманина набагато простіше. Це просто підкидання забороненої літератури. І вам не треба вигадувати велосипед, ви заходите в будь-який будинок і робите це. І так само потім знаходити і фальсифікувати якихось там прихованих свідків, якісь розмови в мечеті, в гаражі, ще щось. Це набагато простіше, ніж, мені так здається, на мій хлопський розум, що це простіше, ніж сфальсифікувати справу проти українців. Тому, скажімо так, маємо те, що маємо. Те, що ви говорите, це ознака геноциду, Анно, як ви вважаєте? Можна це так кваліфікувати? В зв'язку з тим, що саме за явними ознаками приналежності людини до певної національності, вона стає мішенью апріорі. Та, ну насправді ми можемо говорити про це, тобто, ну можливо, воно ще там юридично на міжнародному рівні не визнано, що це є геноцидом, але насправді це повторення тих репресивних практик, які росіяни впроваджують, починаючи з 18 століття на півострові. І вони або там за три дні вивозять все населення, як вони зробили в 44-му році, або вони просто змушують людей виїхати, або їх переміщають на територію Російської Федерації вже в ролі політв'язнів, але фактично це теж депортація, хай вона і гібридна, але це теж є депортація. Тобто і також те, що люди не мають доступу там до кримсько-татарської мови там в освіті, в культурі, що вони не можуть підтримувати розвиток своєї народності, своєї національності. Ну, мабуть, це теж якісь певні ознаки геноциду до певної міри. Але можна також відзначити, що це така, в принципі, загальна риса Російської Федерації в цій війні, і в принципі всіх попередніх війнах, те, що вона намагається максимально пригнітити народ, до якого вона там іде, скажімо так, щоб його завойовувати. Бо, наприклад, так само, як вони зараз вивозять українських дітей з Херсонщини, Запоріжжя, і потім там їх усиновлюють десь на території Росії, це фактично теж є геноцидом. Тобто росіяни дуже ефективно, на жаль, використовуються проти українців, кримсько-татарської національності, української національності. Тобто тут, але звичайно, що в Криму, то під найбільшим тиском знаходяться кримські татари, і навіть те число, що там за даними представництва зараз є 180 кримських політв'язнів, і 116 з них це саме кримські татари, і більшість з них там 100 з них сидять за справами так званих кримських мусульман, тобто це якраз оці справи з підкиданням літератури. Ну, це такий безпосередній зв'язок в тому, що та, це основна ціль цих людей, і вони справді хочуть знищити народ. І також, ну, в вересні минулого року була оголошена мобілізація, попри те, що, звичайно, призивали там всіх людей в окупованому Криму, але дуже активно роздавали повістки саме в місцях проживання кримських татар. І кажуть, що це, в принципі, така таргетована мобілізація саме цього народу, який переважно є проти Росії, який дуже муляє росіянам, ще там із давніших часів. Аліно, ви сказали, що візуально ідентифікувати важко росіянина від українця. Ну, це зрозуміло, да, слов'янські народи. Мова працювала як ідентифікатор? На жаль, не дуже, тому що, по-перше, користуватись українською мовою не дуже безпечно, в принципі. Скажімо так, після анексії у місцевої влади є такий показушний метод, начебто у нас є три регіональні мови, три республіканські мови, кримсько-татарська, російсько-українська, вони начебто функціонують на одному рівні, і все чудово, але ви не знайдете жодного україномовного класу, ви не знайдете жодної дитини, яка записалась на факультатив з вивчення мови офіційно в школі, ви не знайдете вчителів, які не перекваліфікувалися вчителів російської мови, літератури, тому що вам ніхто не дозволить цього зробити. І те саме, до речі, з
Якщо ще в місцях, де кримські татари проживають, скажімо так, в більшій відсотковій відносності, то там вивчення кримськотатарської мови, скажімо так, у них є більше важелів впливу. Але там, де є змішані класи, там вивчення рідної мови, воно придушується якомога активніше, просто з самого початку. Ніякі заяви батьків, нічого такого, воно не впливає. Директори шкіл, вони так само знаходяться під тиском, і вчителі під тиском місцевих адміністрацій, які цього не допустять. Напевно, ми користувалися українською мовою вкрай зрідка з одиничними активістами в приватному спілкуванні, там, де, скажімо так, ми знали, що ми в безпечному середовищі. Люди на публіці не користуються українською мовою. І, напевно, зокрема, і тому, що вони не користуються, в принципі, немає звички користуватися українською мовою, і ми розуміємо, чому так сталося. Це нормально, але це стало ще більш небезпечно. Хоча мені відомі випадки, люди наймали собі вчителів з материкової України для дітей, щоб діти вдома вивчали українську мову. І вони робили це приховано, щоб про це знало якомога менше людей. І це так, скажімо так, скайп-контакти цих викладачів, вони так передавались нишком, ну, тому що ці діти проживали там в Севастополі, наприклад. Але були там умовно якісь там клуби вивчення української мови, де дорослі люди збиралися, скажімо так, без зайвої уваги. Там збиралися, там, я не знаю, на день народження Шевченка, там покладали квіти, теж таким, знаєте, поодинокими стайками. Щоб їх не відслідкували і не сказали, що це незаконний мітинг. Якісь такі знакові дати, там, я не знаю, там жінки збиралися, вишивали рушники, скажімо так, теж, щоб не привертати зайвої уваги. Тобто якісь україномовні і проукраїнські речі в Криму відбувалися, але приховувати їх було набагато безпечніше, ніж демонструвати їх, тому що ти ніколи не знаєш, чим наступна акція може закінчитись. Як ви знайшли одна одну і всіх інших учасників цього проєкту? Бо я маю сказати, що автор не єдиний у цієї виставки, де перетнулися мистецтво і там світобачення з державою Україна. На якому етапі? Я, мабуть, розпочну, а Ліна продовжить. І також на доповнення до Ліниної тези стосовно мови в Криму. Ну, наприклад, зараз там дуже велика кількість людей там після 24 лютого особливо активно виходять з якимись акціями спротиву, і їм переважно там дають якісь адміністративні правопорушення, проти них порушують адміністративні справи. Але разом з тим дають такі штрафи і за вімкнення українських пісень. Тобто навіть не обов'язково, щоб вони були мега якогось патріотичного характеру, достатньо, що це була українська мова. Тобто настільки це все в Криму окупанти бояться української мови і фактично притісняють і витискають це якомога так масштабніше, все більше і більше. Ну і також, де переткнулися ці всі лінії кримські, ну, звичайно, що громадський сектор і держава в цьому питанні надзвичайно активно співпрацює. І дуже ефективним методом донесення до широких громадськості міжнародної і української, звичайно ж, є мистецтво. Фотографія, оскільки вона теж є частиною мистецтва, і це те, що візуально вас може найбільше зачепити. Тобто, умовно, ви зараз дивитеся на якусь з цих фотографій, вам не обов'язково розуміти, що цей чоловік кримський татарин, але ви розумієте, що він там сидить біля могили когось, мабуть, своїх родичів. Ви цим цікавитесь, і ви вже потім швидше вникаєте в тему. Тобто, це такий інструмент, як емоційно достукатися до людей і вже потім вкласти їм в голову інформацію про те, що є ця проблема, що її потрібно вирішувати. Ну і фактично методи вирішення, але це вже на подальших етапах. Ну, як я зазначала, що ми, власне, співпрацюємо з громадськими організаціями, і ця виставка, вона була підготовлена громадською організацією «Зміна – Центр прав людини». Ну, ми також дуже дякуємо, що долучилися за долучення до цієї виставки. Тобто це така синергія, ну і навіть там в нашій якійсь постійній діяльності в підтримці кримчан, які проживають на території, ну, українських громадян, які проживають на території Криму, все рівно воно йде в такому дуалізмі, і ми все рівно йдемо в синергії разом, оскільки, ну, на жаль, зараз самостійно там лише держава або лише громадський сектор, ми були б не настільки ефективні, як всі разом. Аліно, чи потрапить війна в перспективі до вашого кадру? А можливо, це вже відбувається? Що ви знімаєте зараз, після того, як завершили цей проєкт? Цей проєкт я завершила
за кілька років до того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, в принципі, не зі своєї волі, скажімо так. Та, звісно, вже потрапила. З 24 лютого, я не думаю, що якийсь журналіст і фотожурналіст може робити свою роботу, не говорячи про війну, так чи інакше. Починаючи з лютого місяця, знімали те, що відбувалося в Києві, знімали те, що відбувалося на деокупованих територіях Київщини, знімали те, що відбувається на Донбасі, те, що знімали звільнені території Харківщини, звільнення Херсону. В принципі, все те, що і всі, та й ми. Я дуже бажаю нам, аби якнайшвидше ми мали можливість в кадрі бачити радість перемоги. І спасибі вам велике за те, що виставка була в Кропивницькому і за вашу роботу. І вам дякуємо. Все на цей раз. Побачимося на цьому ж каналі, і нехай наші дні будуть спокійними.